Кожен знає про День вчителя, але про існування Дня тренера мало хто здогадується. Тренер – такий самий педагог для спортсменів, як вихователь для дітей, вчитель для школярів, викладач для студентів. 19 липня – їхній день. За що вдячні дніпряни своїм спортивним наставникам, зараз запитаємо. Тренер подав для мене гарний приклад того, як повинно бути строїтись тренування, як впливає фізична форма на повсякденне життя і як з легкістю можна долати труднощі в житті за допомогою спорту. Стойкості додала. Сили духу. Тренер много чего дает для жизни, и, конечно, он учит. Это дисциплина, в первую очередь, наверное, какая-то дисциплина, которую ты усваиваешь от тренера, что нужно какие-то делать вещи каждый раз, чтобы получился результат, нужно постоянно что-то делать. То есть это терпение, дисциплина, наверное. Вона дала мені можливість відчути себе більш впевненою в собі, незважаючи на те, що я маю свої якісь там недоліки, а працювати над собою. Бувають інколи як папа з мамою, які дають тобі пеньок в одне місце, допомагають іти правильним шляхом, показують, яка ти є. Дитина моя займається спортом, ходить на тренування. Це дає впевненість в собі, волю характеру додає. Вона стала більш витривалішою, така, і характер в неї такий бойовий став. Ну, вона в нас і така була, якби така бойова. Ну, вона більш така стала активна, більш витриваліша. Вітаю всіх тренерів нашої країни. Бажаю наснаги, терпіння і щоб кожен мав спортивне тіло на наступний сезон літній. Тому всіх благ. Хочеться побажати всім тренерам, щоб вони і надалі надихали молодь займатися спортом, прокачувати себе, своє тіло, бо краса спасе цей світ. Перше, хотілося б побажати їм нервів та здоров'я, бо хороші тренери – це завжди, може, це або мами, або якісь люди, які хочуть, щоб їх почули, щоб їм довіряли як тренерам, професіоналам. Побажати можу лише здоров'я, там, всього того, хорошого, коротше.